Наші груки не для суму. Так про себе говорять учасники виставки «Подільська народна іграшка». На ній майже 500 робіт, більшість – творіння дітей. Тут і ляльки-мотанки, іграшки з природних матеріалів та картини. Все це бачила Тетяна Орлова. Я люблю створювати образи людей, і більшість моїх робіт все ж таки показують певну історію певної людини. Малювання, ліпка, аплікація. 14-річна Олександра просто захоплюється мистецтвом. За 5 років в її домашній колекції зібрався не один десяток робіт. Та найбільше дівчинці подобається працювати над графікою, батіком і писати картини маслом. Маслом, тому що це дозволяє зробити роботу абстрактною, дозволяє показати колір і емоції. А графіка, тому що це дозволяє показати ті деталі, яких не видно у повсякденному житті. А батиком, тому що малювати на тканині – це завжди приємно і набагато легше. Звільняється душа, очищається, і ти викладаєш на тканину усі свої думки. Те, що творить, Олександра зазвичай дарує друзям та рідним, але з деякими роботами не розстається, як от зі своєю першою картиною з текстилю «Берегиня літа». Над нею юна майстриня працювала місяць. На картині зображена дівчина з рижим волоссям. Думаю, вона уособлює берегиню літа, тому що вона яскрава. І я використала мотив пташок, тому що це символ свободи, символ миру. І в першу чергу я хотіла показати свободу дітей від школи, від навчання, свободу їхніх дій та думок, розваг, те, що вони можуть відпочити. І наче ця дівчина їх оберігає. Картина Олександри стала одним з експонатів виставки «Подільська народна іграшка». У Центрі народної творчості її влаштовують щорічно. Цього разу зібрали ляльки-мотанки, дерев'яні, керамічні та текстильні забавки, що створили більше 60 майстрів. Тепло і цінність несе іграшка та, яка зроблена руками мами, руками старшої сестри, руками майстра, тому що майстер вкладає туди свою любов, свою теплоту, свою енергетику. І вже не одні відзначили, що саме ті іграшки, які зроблені безпосередньо руками майстрів, вони дітьми краще сприймаються і діти ними більше граються, ніж навіть тими, які дуже гарні і куплені в магазині. Експозиція вийшла масштабною, біля 500 робіт, створених в народних і сучасних техніках. Їхні автори – початківці та майстри з досвідом. Переконані, відродження автентичних ремесел не просто дане на моді, це збереження українських традицій та історії. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».